Парламент України ухвалив закон про внесення змін до Митного кодексу. Затвердили вкрай важливі правки для ракетно-космічної галузі держави. Їх ініціатором став народний депутат України із Дніпра Максим Курячий. За пропозиціями нардепа, дніпровські ракетобудівники на тривалий термін отримують пільги при ввезенні імпортних комплектуючих і товарів для створення нових зразків космічної техніки. Це, по суті, продовження антикризових заходів в ракетно-космічній галузі. Це завантаження «Південмашу», це завантаження конструкторського бюро «Південне» і десятків інших підприємств, які працюють в кооперації. Це робота, це гроші до державного бюджету, це зарплата для наших південмашівців. На підприємстві «Південмаш» кажуть, що прийняті правки Максима Курячого дозволять заощадити чимало коштів. Це покращує господарсько-економічну діяльність, а ще зменшує собівартість кінцевої продукції, підвищує конкурентну спроможність і зміцнює позиції на міжнародному ринку. Благодаря Максиму Павловичу Курячому ми отримали можливість знову посмотреть фильм «Назад в будущее». Это действительно инвестиция. Инвестиция в Южный машиностроительный завод в плане его стабильного финансового состояния, стабильного получения заказов, стабильной выплаты заработной платы и сохранения нашей работоспособности. Це послідовна реалізація комплексу антикризових заходів у ракетно-космічній галузі України. Це завантаження «Південмашу», конструкторського бюро «Південне» та інших підприємств, що працюють у кооперації, новими замовленнями. Ми мусимо працювати в координації зі всіма міжнародними підприємствами і організаціями. І я хочу наголосити, що ця правка – це також черговий крок антикризової нашої з вами розробленої програми, шановні колеги, щодо виведення на достатній гідний рівень нашої ракетокосмічної галузі. Це зайнятість для трудових колективів, зарплата для людей, відрахування до державного бюджету та стабільність. Одна із стратегічних галузей поступово стає перспективним сектором економіки України. Ми ізбігаємо вимивання оборотних средств. Таким образом, більше денег остається у підприємства, які би в будь-якому випадку повернулися к нам, але через 2 роки. І ми ці гроші можемо направити на дальніше розвиття і модернізацію нашого производства. Ми чекали ці поправки десь 2 роки, але велике дякую Максиму Павловичу Курячому, йому вдалося пробити і все-таки внести ці правки в таможенний кодекс. І вчора, нашому великому щастю, ці поправки були внедрені і прийняті. Пільги стосуються товарів, які ввозять на територію України суб'єкти космічної діяльності. Зокрема, і комплектуючі для виготовлення ракети-носія «Зеніт». А це програма «Морський старт», яка успішно зарекомендувала себе на міжнародному ринку. Оце буде державницька позиція. Це буде справедливо. Цього чекають не тільки в Дніпрі, не тільки працівники «Південмашу» і КБ «Південне». Цього чекає все суспільство, оскільки ми хочемо пишати тим, що Україна є космічною державою.